Така колекція в Україні єдина, кажуть працівники лісового господарства. Про рослини тут добре піклуються та доглядають, як за малими дітьми. А побачити на території дендропарку можна дійсно рідкісні рослини. Котячі лапки карпатські – це високогірна рослина, рідкісна в червоній книзі зникаюча. Росте на піп Іван, бербереску. З маленького такого кілька цих було стебель. І розрослося гарно таке. Живі експонати дендропарку – види рослин, занесені до червоної книги. Жива колекція червонокнижних рослин. Тут вони показані в динаміці. Тут на сьогодні є 74 види червонокнижних рослин. Вони всі живі, живуть. Можна в будь-яку пору року їх побачити. То, що якщо вона ще не вийшла з землі, то є картинка. От, вони в різний час, бо ті високогірні, вони ж пізніше, вони тільки серед літа почнуть сходити. Унікальна ця колекція тим, що от на території нашого лісгоспу проростають такі рослини, які у звичайних умовах вони проростають у різних кліматичних умовах. У нас вони зібрані всі, і завдяки ретельному догляду за ними, вони навіть у цих умовах, вони у нас живуть, цвітуть і почуваються, в принципі, непогано. Далеко не всі рослини тут вражають пишним світом, та, як кажуть лісівники, краса може бути і непримітною. До прикладу, про едельвейс, який тут можна зустріти, існує багато легенд, а цінність цієї квітки в її унікальності. Ще одна цікава та рідкісна рослина – булатка довголиста. Надзвичайно цікава рослина. Вона розповсюджена в Закарпатті, в букових лісах, на прогалинах, можна знайти її. Вона рідкісна, зникаюча, але ще є достатньо її. Річ у тому, що вона живе під землею 8 років. Коли насінина впаде її, вона проростає 8 років. В симбіозі з грибом росте. Гриб її живить і десь на 7-8 рік вона виходить на поверхню. А зацвітає десь з 12 років, починаючи свого життя, вона тільки зацвітає. Побачити тут можна рослини, які ростуть лише на болотах. Приміром, плаун річний та журавлина дрібноплідна. Тут їм створили умови, наближені до природних. Це у нас рослини, які ростуть на болотах. Червонокнижні рослини, наприклад, журавлина, вона ж тільки на болоті росте. Щоб її тут тримати в живому вигляді, ми створили таке маленьке штучне болотце. В цій рамці, там є внизу гравій, а знизу ще під ним рубероїд, і коли йдуть дощі, вода тут затримується, вже кругом висохне, а тут таке тримається, всередині волога завжди є. І тут росте плаун річний, це чисто болотна рослина, журавлина дрібноплода, теж болотна. Аби відвідувачі мали уявлення, наскільки рідкісна перед ними рослина на табличці з назвою, відповідне маркування. До прикладу, астрагал шерстисто-квітковий, потрібно берегти та охороняти. Він занесений до європейського червоного списку. Про це говорить оця табличка у нас. От ці точки означають, наскільки вона рідкісна, наскільки вона в небезпеці в природі. Є рідкісна, дуже рідкісна, зникаюча, дуже рідкісна, зникаюча. Це вже буде 5 точок. А просто рідкісна, буде 1 точка, дуже рідкісна – 2 точки, рідкісна зникаюча – це буде якраз 3 точки. Охочих прогулятись навчально-пізнавальною стежкою завжди тут радо зустрінуть, усе покажуть та розкажуть. Такі навчально-пізнавальні стежки у нас створені в першу чергу для того, щоб популяризувати, для того, щоб показати, для того, щоб люди отримали інформацію. Любити та берегти природу потрібно змалечку, переконані лісівники. Самі ж завжди готові допомогти юним натуралістам дізнаватись більше та краще розуміти дивний світ природи.